123 роки тому, це наступний матеріал, зараз ми поговоримо про Чернівці, там у приватній клініці для нарко- та алкозалежних зранку нині знайшли мертвим пацієнта. Родичі впевнені, чоловіка просто забили до смерті, бо, мовляв, на тілі виявили численні сліди від побоїв. І сьогодні ще з того самого закладу втекли близько десятка пацієнтів. Зараз усі вони дають свідчення у поліції. Як і чим лікували людей у тому центрі, чи взагалі мали право на таку діяльність, з'ясовував на місці Олег Тодан. Людмила Євгенівна приголомшена. Тиждень тому помістила свого 45-річного сина у приватну клініку лікуватись від алкоголізму. А сьогодні зранку телефоном їй повідомили про його смерть. Руслан Степанович умер. Я кажу, як? Не знаю. Утром до нього підійшли, він мертвий. Коли ж рідні приїхали у медзаклад, жахнулися. Тіло, воно було, значить, в покривалі, до половини, воно було все синє. Опухшее было, все черное. Сказали, что его обматывали ночью скотчем. Они его скрутили и били. Це розказали інші пацієнти. Вони почали тікати звідси. Щойно дізналися, що родичі померлого викликали поліцію. Хлопці вибігали і тікали. Тут, тобто, хлопців 10 вже втекли. Сказали, підбіжали, сказали, твого брата вбили. Тепер у родині сподіваються. Це ж саме пацієнти-втікачі підтвердять і в поліції. Усі пішли свідчити туди добровільно. На даний час запросили тих осіб, котрі перебували тут, запросили для встановлення всіх даних. На даний час вони по даному факту допитуються. Реабілітаційний центр для нарко- та алкозалежних працює у житловому секторі. Ось за цим парканом. Щоправда, сусіди про його існування навіть не здогадувались. Не бачили і не чули нічого підозрілого, твердять місцеві. Я про це не знала, про той центр. Там ніколи немає ні шуму, ні нічого, щоб там, таке, знаєте, звертати увагу. Ні вивісок, ні реклами. Родичі померлого про цей приватний заклад теж дізналися від знайомих. Підписали договір, заплатили 9 тисяч гривень за місяць терапії. Утім, тепер визнають, про методи лікування, як і про дозвільні документи, не розпитували. Є лікар, який тут, Сергій, який цим завідує, але його тут немає. Тобто я його так і ніколи не бачив в очі. Каже, куди перечислити гроші і куди як скинути. Як лікують і чи законно, нам теж не вдалося дізнатися. Чоловік, який не захотів представитися, всередину не пускає. Лише поточнює, тут перебувають нарко- та алкозалежні. Чесно. Тут жилий дом? Да. Чи медицинський центр? Тут психосоціальний. Як? Психосоціальний. А от родичів померлого навпаки поспішає випроводити із закладу. А можна, щоб ці люди покинули мою територію? Як у нас убили здесь чоловіка, як це покинули? Тепер усі сподівання на поліцію. Там чекають висновків медекспертів про причину смерті пацієнта. Та перевіряють документацію, яку їм надали власники закладу. Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, Спецкор, 2+2.